Я очікую, що велика четвірка найбільших світових аудиторських фірм зробить перший аудит і своє перше заключення щодо того, яким чином нараховувалися тарифи. І далі я буду вимагати проведення подальшого аудиту всіх енергетичних компаній, в тому числі НАК «Нафтогаз України», «Укргазвидобування», «Укртрансгазу», для того, щоб ми дійшли до кожної цифри. До кожної цифри амортизації, інвестицій, витрат всіх державних компаній. Самий прозорий шлях по тарифоутворенню в країні. Людина, яка отримує платіжку, повинна знати, що ми перевірили повністю всі витрати державних компаній, всі доходи державних компаній, ціну на природній газ, ціну на газ власного видобутку, що в нас є під це підтвердження, і що завдання країни сьогодні – це закласти фундамент, щоб через 10 років Україна була повністю енергонезалежною державою. І щоб ми споживали найменше енергетичних продуктів. Тому що ми сьогодні займаємо перше місце у світі. Ну, десь маємо займати перше місце. Це по кількості споживання енергопродуктів на 1 долар валового внутрішнього продукту. Це неприйнятно. І наша енергетична політика спрямована на ринкові і правдиві тарифи в енергетичному секторі. Друге, на компенсацію з боку держави для всіх малозабезпечених громадян, компенсацію від росту цін і тарифів на енергетичні ресурси. Третє, забезпечення енергоефективності держави і енергонезалежності держави в найближчих 10 років. Ми повинні забезпечити Україну власними енергетичними продуктами. І четверте – це енергоефективність. Енергомодернізація, утеплення будинків, лічильники і зменшення споживання населенням і, відповідно, зменшення рахунків для населення. От наша енергетична політика. Сподіваюсь, що до кінця поточного тижня ми отримаємо перший попередній аудит великих аудиторських компаній. І якщо він буде готовий, то думаю, що цей аудит треба буде оприлюднити в цілому по країні, в тому числі готовий його оприлюднити в стінах Верховної Ради України, який би він не був. Ми зараз кажемо виключно про прозорість і про справедливість встановлення цін і тарифів, а не про політичну брехню, яка розповсюджується.